Я починаю ранок з кави. Я зранку люблю снідати вівсянкою. Я теж багато що люблю зранку, але коли ви то встигаєте, якщо ми в 6:30 починаємо програму «Ранок на трьох», котру люблять наші глядачі. Добрий ранок на трьох. Добрий ранок на трьох. Бачите, друзі, день сьогодні. От ви зрозуміли, хто зранку снідає, хто не снідає, хто п'є каву. Всю правду вам розказали. Доброго ранку. Взагалі-то сьогодні ранок ми почали з йоги, признаємося вам. Тому що сьогодні 21 червня, міжнародний день. Я розпочала з йоги, так. З йоги. В кого яка йога, а йоги є дуже багато різновидів, правда? Йога різна буває, і вночі можна зробити. 21 червня, міжнародний день йоги. Ура! Всіх, да. Як правильно, йожистів? Йогів. Йогів. Йог. Йогів і йожистів вітаю з міжнародний день йоги. Ура! Ура! Міжнародний день скейтбордингу сьогодні теж. Так, да. Да, екстремальний спорт. І навіть у Львові, я знаю точно, в цей день проходять змагання. А от де вони проходять? Кожного року змінюється чути локація. Чути по криках людей, які падають і... Ні, ну колись проходила на рампах в парку, в цьому, на валах. Біля прохової вежі. Біля прохової вежі. Але в якийсь час там були розгромлені ці всі трампліни, це все обладнання для скейтерів. І вже вони не могли проводити там, і вони проводили біля пам'ятника Степана Бандери. Але це крутий фестиваль, і мені здається, ну, змагання, фестиваль. Я думаю, це варто не пропускати. І це варто не пропускати, тому що сьогодні, 21 червня, найдовший день в році. День літнього сонцестояння. Так, сьогодні день літнього сонцестояння. Найдовший, найкоротша ніч. До речі, кажучи, цей день дуже особливий, і от всі свої якісь такі справи, які от, ну, для вас дуже серйозні, вони можуть якось повпливати на вашу долю, потрібно саме сьогодні робити. Освічуватись в коханні. Угу. Колись цей день ще був вибраний... Не тільки для дня йоги, та? Для дня скейтбордингу та екстремального виду спорту. А також в цей день вибрали французи в 82-му році, аби щорічно, не знаю, шанувати музику в повітрі. І про це ми теж вам ще раз розкажемо сьогодні в програмі. Дочекайтеся. Свято музики, також вітаємо всіх музикантів. Сьогодні дуже багато свят, сьогодні особливий день. І сьогодні у нас буде теж в ефірі сьогодні багато буде музичних багато гостей. То ми вам обіцяємо і зуб даємо. Тому не будемо дуже розтягувати початок, адже нас попереду дуже багато. І все мусить поміститися в одну годину. Спішимо подякувати нашому партнеру «Фабрик Стиль». Чоловічі сорочки від виробника, які поєднують собі якість, стиль і комфорт. Дякуємо, «Фабрик Стиль». Ну, а я дякую за чудову сукню магазину одягу «Фасоньє», що є у місті Львові на вулиці Богдана Лепкого, 3. Вже спакована, не цікавить мене акліматизація. З веслами, з масками я на море мчуся. Тримайте мене, плавати боюсь. Я їду на море, ей, де сонце гаряче. Відпочивати є свіже м'ясо. Я їду на море, ей, де сонце гаряче. Відпочивати і є свіже м'ясо, де м'ясо є. Вапае, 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 ти вапае, вапае, вапапае. Я пливу, шукай мене. Вапае, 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 ти вапае, вапае, ти вапапае. Я пливу, шукай мене. Моя свобода вже давно в мені сидить. Тільки сонце мені ніколи не мовчить. Не відчуваю болю, ані страху. Усе в собі, усе на морі. Я їду на море, де сонце гаряче. Відпочивати, і є свіже м'ясо. Я їду на море, де сонце гаряче.
сонце гаряче, відпочивати є свіже м'ясо. Вапає, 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 ти вапає, вапає, ти вапає, я пливу, шукай мене. Вапає, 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 ти вапає, вапає, ти вапає, я пливу, шукай мене. Ми міняєм чорне на біле, щастя дарує сонячне дим, море пісок і розбавлене пиво. Спекотна ніч, неперевершено, спекотна ніч, неперевершено. Я йду на море, ей, сонце гаряче, відпочивати, і я свіже м'ясо. Я йду на море, ей, сонце гаряче, відпочивати, і я свіже м'ясо, де м'ясо є. Вапає, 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 ти вапає, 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 я пливу, шукай мене. Вапає, ти вапає, вапає, ти вапає, вапає, ти вапає, я пливу, Міша, давай. Ви так тут заспівали. Я собі уявляю, що ви в такій камерній обстановці отак от заряджаєте реально, що, певно, кожен прокинувся, то що ж там у вас на концертах відбувається? Дуже гріло, так жарко. От. Та? Ми не стидаємося доказати. Шановні глядачі, круто. У нас в гостях Львівський танцювальний клуб. А відповідно в кожній вашій домівці. Сьогодні зранку Львівський танцювальний клуб, 4 хлопаки. Я так розумію, що це не всі, але саме Олексій, Павло, Андріан, Михайло сьогодні у нас в студії. Де ви решту загубили? Це ті, хто проснулося, так? Ну так, просто у нас всі соні такі, та, ну, соньки, просто люблять поспати, а тут такі півні ранкові зібралися. Самого ранку. І просто ми от виїжджали на Сихо, ми сьогодні ночували в Олексія на Левандівці, тому ми так само приїхали. У нас колаборація така цікава. Сихо вже важче там. Вже важче добиратися. Зрозуміло. Так, ну що, їдемо на море? Хлопці, ми знаємо, що у вас на ці плани, окрім моря, є на це літо, окрім планів поїхати на море, є ще купа різних фестивалів. Ви для того пройшли деякий шлях. Розкажіть, ну, наприклад, про перше, що я знаю, це що про те, що ви одні з небагатьох львів'ян, хто братиме участь в Atlas Weekend, я так пам'ятаю. Mm-hmm. Скажіть про цей шлях, я як ви туди Atlas потрапили. Кому ви сподобались найбільше, що ви там сьогодні, ну, цього року граєте? Чи може десь за дошляном? Ні, ну насправді була ситуація інша. Ми був у Львові відбір в Хмільному домі Роберта Домса, якщо так. Так, саме там. І була в нас така трошки конкуренція, так мовити. Був ще один виконавець, який... Це був? Це був, як його звати? Сережка, ми не цікавилися нашим конкурентам, ми думали тільки про себе. Такий був дуже серйозний конкурент, як його назвати? Тата, Міша Панчеша. І, та, і ми не думали, чесно, що ми прийдемо. Там теж був. Так, і то було насправді дуже дивно, тому що виходило так, що був Пташкін, Макс Пташник і був Остап Панчишин, а прізвище Пташкіна Панчишин. І такі Панчишин, і Пташки. І кажу, що ми не очікували, що ми прийдемо. Так, і цей момент, коли ми просто прийшли, він був такий. Солідно. Просто танцювали, кричали, тішились, бігали, відгуляли і аж на наступний день. Яку пісню розпочати? Декілька пісень. У нас є гарна пісня про циган. Ми дуже любимо цигани, колорит їхній. Я чула цю пісню. Також у нас були там пісні такі з нашого альбому «Качелі». Знаємо, знаємо. Послухати, так.
От. Ну, наразі в нас є другий альбом на руках вже. Ми тільки ще обгортку оформляємо і на осінь, думаю, порадуємо всіх слухачів. Ви так ціле літо будете обгортку оформляти? Ну, так. Ну, по фестивалю. Ну, можете собі дозволити, я розумію, фестиваль. Слухайте, ну ви існуєте вже собі так, ну, відносно давно, так? Але ви якось так спокійненько спочатку працювали, потім якось так хоп, і у вас почався такий серйозний прорив. Що відбулося? Ну, почали працювати просто. Ну, просто ми обрали, типу, що для нас важливо, і що можна відкинути, що можна приблизити себе, підтягнути. Mm-hmm. І вирішили вже, якщо ми беремося за ту справу, то ми закатуємо рукава і працюємо до кінця. Ну, ви відчуваєте, що у вас більше людей зараз? Ми не можемо наїстися людьми. У нас є менеджер, нормальні людей. 5, 6, 7, 8, 9, і нам хочеться ще і ще. Угу. Анастасія, так, вітання. Анастасія Рибакова, наш менеджер, вона дуже допомагає. Бо ми трошки росіяні насправді, і важко нас. Ну, творчі люди, вони всі такі, так. Копати в різні місця, щоб збиралися докупи. Тобто, перестала займатися з дурницями, прийшла Настя, взяла вас в кулак і все. Угу. І тепер ну, це вже... жінка, розумієте, завжди треба жінку в колективі. Наші поміли файні люди, нам ще Віталій Ковтун допомагає, типу. Ще в нас є велика така підтримка наших шанувальників, наш клуб. Ну, ми ж усім пояснюємо, що клуб вступили, то вже все. Вхід гривня, вихід 10, так? Однозначно. Розказуй, як ви творите взагалі пісні? От я їду на море. Я думав, то серія якихось є пісень, я їду на море, ну, для всіх присвячень, хто на озеро їде, я їду на озеро, хто на річ, я їду на річ. Ну, взагалі, як ви творите пісні? Ви всі разом збираєте? Конкретно, їду на море, вона була написана в бусі в Андріана. Ні, не в бусі біля гаража, отак. Ні, в дощ. Боже, яка романтика, яка бус, дощ, гараж. І пісня про море. Більшість пісень пишеться на Сихові, якось воно так виходить, напевно, тому що ми там мешкаємо. І в нас є весь час компанія, коли ми після робіт всяких йдемо відпочивати до мене на гараж, де зародилася наша творчість. Ми там гарно розмалювали брам, зробили ремонт, ковбаски, шашлики, барбекю. І сидимо просто в машині, ну так, відкрили сітка ліжечко, зробили таку полянку маленьку. І думаємо, така погода класна, треба от якусь нам пісню сезону таку. І в нас є колега наш Нестор Гук, він намалює футболки, принти на футболки. Він так розмалював браму, що її видно ще здалека. Там йдеш, всі бачать браму Львівський танцювальний клуб, така велика. Ага. Там. І Нестор нам от іменно цій пісні допомагав. Та, ми трошки закоригували, так, звичайно. Він просто сказав, слухайте, хлопці, їду на море. Я їду на море. Ні, давай ну, так, компанія, десь 10 чоловік, і що так? Ні, так погано, давай по-наступному. І зараз, о, так класно, і продовжуємо. Так, пісня, ну, десь за що подобається людям, то робимо? 10-15 ну, а що влітку ще робити? Їх на море, це ж мрія кожного. Бомба. Ви кажете, другий альбом на руках вже. Перший називається «Качелі», другий ще не палите назву. Чим він концептуально відрізнятиметься від першого? Що зміниться, що почують нового ваші шанувальники, які вже знають вас? І чим зацепити нових шанувальників новим альбомом? Ну, для прикладу, альбом, наступний альбом, там буде пісня «Качелі». Ага. Бо в альбомі «Качелі» нема пісні «Качелі», а в нас є пісня «Качелі», і вона буде в новому альбомі вже. Тонко, круто і? От, і... То це скоро стиль виникне, да? «Качелі»? Ну, можливо так. Також у нас там є трек «Тільки скажи», пісня про циган, ми ще її не назвали просто. І «Freedom Man», ви зможете сьогодні побачити, мабуть. Так і назвіть пісню про циган. Так, це буде не повний, бо це буде епішка така. Та. Ага, це але ми трошки змінили стиль, його скоригували. І десь в момент я буде цікаво послухати щось новеньке. Бо я навіть нам допомагав в тому альбомі. Остап Панчишин нам писав ось такі електронні штучки. І Мар'ян Криску, Дженні Рекордс. Просто ми його обожаємо. Нам дуже класно з ним працювати. Отак от, хлопці, Остап Панчишин вам допомагав, ви його взяли і обскакали. Так, знаєш. Ми його дуже любимо, поважаємо. Він дуже хороший. Я жартую. Добре, Atlas Weekend, знаєш, це не єдина ціль, на яку ви мітили. Знаю, що у вас були теж такі, ну, змагання за місце під сонцем на фестивалі «Зігіт». Розкажіть про цей етап своєї творчості, як це було? Ой, то було шалене голосування було в інтернеті, ми вже десь не вірилися. Там частину учасників дискваліфікували, і нас повідомили, що ми їдемо на фінал на відбір. Було 5 гуртів, були О, Юко, Каднай, ще якісь металісти. Металісти були якісь ще, і ми от. Ми першими виступали, у нас так щось так складається, що ми в конкурсах завжди перші виступаємо. Знаєте, хто першим завжди? Чому не було качелі? Відстрілявся і пішов. Ми от качнули трошки, але два трека тільки можна було зіграти. Насправді дуже мало, щоб розкритись. Самому настроїтись на атмосферу і ще людей, типу.
ну так важкувато, але дуже нам багато поїздка дала. Ми набрались дуже багато практики і знаємо, які моменти там треба виправляти, що треба доробляти. Mm-hmm. І ще веселий момент, так само з тими голосуваннями. Це такий період, коли, наприклад, в тебе є якісь фестивалі і треба голосувати, і тих, ну, і ті люди вже бідні просто. Роман каже, я як прийду на праздник в село, то ніби за Ромка вже задубав з тим Фейсбуком. Так. І в мене ми поїхали з Мухою в Орохту, і ну, там в радіусі 5 кілометрів взагалі абсолютно зв'язок не ловить. І я вже просто телефон в кишені лежить, та який лежав тебе до того. Я йду, вже забув от все, що робилося в місті, абсолютно будь-де. І чую дзвонить телефон, думаю, як? Ну як він дзвонить, якщо я вже 2 дні. І зараз менеджер дзвонить Анастасія. Дивіться, Настя Рибакова, я думаю, йой, голосувати, я думаю, Настя, як ти мене знайшла на горі в Ворогті десь, ну капець. То є справжній менеджер. Так, чи стане з-під землі. То є сила. Круто. Що ж, хлопці, ми бажаємо вам успіху у всіх ваших починаннях, у всіх фестивалях. Ефірчик у нас не обмежений. Ефірчик у нас обмежений, але нам дуже хочеться побачити вашу відеороботу на Freedom Man. Ми дякуємо вам, а вас, любі глядачі, залишаємо. Успіхів, раді бачити. Ура! Лайв-версією з останнього концерту хлопців. Львівський танцювальний клуб був на сьогодні. Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні такий в нас просто якийсь шалений музичний ефір. Так, в нас ще є одні гості. Наші друзі – це Віталій Гомзов, це Мар'яна Солодовченко. Розкажемо, хто це день. Гурт Independence і його лідер Віталій. Ну, а Мар'яна Солодовченко – це відомий режисер у Львові. Mm-hmm. І вона не просто так прийшла, тому що вона співпрацює так, з гуртом Independence. І якраз вони сьогодні прийшли до нас, щоб представити нову свою відеороботу. Привіт! Так, доброго ранку! Можна так називати клібмейкер? Можна, я дуже задоволена, як мене так будуть називати. Так, ну, напевно, почнемо відеограф. Все ж таки так. З Віталіка, тому що ну, якось останнім часом десь трошки щез гурт Independence. Чому? Ну, фактично, що за пауза творчалася така була? Фактично, рік була бездіяльність така, щоб в медійному просторі. Фактично, ну, діяльність була. Ми собі працювали, ми записували, робили там певні ротації. Але, власне, так, щоб виступати, концертувати, у нас такого не було, і ми, в принципі, на це не розраховували і не планували. Ми хотіли піднакопичити матеріалу, там, звернути увагу на попередні помилки. Все-таки ростемо, mm-hmm. Нам вже трошки все починає то набридати, оці такі гаражні концертики, типу. Mm-hmm. І вже хочемо… Може, це вже вийти на рівень, так? Так, хочемо, власне, вийти на якийсь рівень. І от, думаю, от з того кліпу ми вже починаємо, скажімо так, ще нову сторінку, вже якусь там, не знаю, яку, напевно, десь п'яту. Умовно, в гурті Independence, і думаю, будемо вас тішити новими всякими штуками. Отак, одним словом, якщо можна от охарактеризувати, чим концептуально, але одним словом, от яка концептуальна основна зміна буде в оновленому звучанні чи вигляді самого Independence? Тобто ви будете грати одним драм-н-бас? Одним двома словами. До речі, про драм-н-бас. Я над цим задумувався, що просто в деякій пісні, ну не загалом це драм-н-бейс буде як такий, це просто будуть елементи драм-н-бейсу, воно мене дуже розкачує, дуже. Ну, я там слухаю кілька американських гуртів зараз, там є от такий виконавець Ліло Арон. Просто мене чувак порвав, я думаю, от це буде в нас би таке зробити. У нас таке схоже десь роблять, але воно все на такому, знову ж таки, гаражному рівні, воно не звучить. Але воно так би качало, я думаю, було би круто. Власне, от про Drum & Bass це цікаво, хоча вже цей стиль, умовно, як то кажуть, канув в літо, але та я думаю, що... Та, ренесанс Drum & Bass, все ж питається. Я думаю, що вообще зараз повернеться такий жорсткий поп-панк. Чомусь в мене є таке перечуття, що тренди на цю музику повертаються, і я думаю, що треба в цей вагон запригувати. Ну, скільки можна вже той попси, правда? Давайте повертаємо, ок, це круто. Добре, розповідайте про вашу відеороботу, про кліп, який ви відзняли. От, власне, про накопичення матеріалу. Ага. Кліп – це один з етапів накопичення матеріалу, який відбувався. Вже трошки давніше це було, знімали кліп приблизно… В травні минулого року. В травні минулого року. Ого. Так, ось так воно і вийшло. Потім призупинилися, так? Призупинилися, змонтували, і на якомусь етапі вирішили його повністю перемонтовувати. Ну, ось тепер такий, який він. Так, а хто це там на барабані грає? Таке відоме обличчя. Так, щось мені це чується. Я б сказав, не тільки обличчя, а все тіло відоме, бо воно так завжди рухається. Так, тіло просто, обличчя менше видно. Зрозуміло. Літо зараз таке фестивальне, так, в Україні? Всі десь там їздять, як вас? Ну, цей сезон ми офіційно про
провтикалися. Вже із-за тої паузи знову. Так, власне, так, бо тому що якщо ви знаєте, що фестивалі вони там домовляються про виступи заздалегідь, там і за півроку бувало. І за рік. І за рік бувало. Ну, коли завдаток приходить, тоді вже точно. Але насправді так, це літо, я думаю, що ну я не буду давати там 100% гарантії, що ми ніде не будемо виступати, але поки що я не бачу там якихось найближчих концертів. Ну ясно, це тиша перед бурею. Ну я надіюсь. Коли чекає нас буря? Так, я бачу, що значить всередині сидить якась така куля, яка розгориться. В планах нас, ну власне, от презентуємо кліп і хочемо презентувати новий сингл світ. У нас нема там вже таких амбіцій колись там альбомами, пачками валити. Ми чомусь собі взяли так. За ідею це все синглами випускати, просто щоб воно було частіше насправді. Тому що альбом там може готуватися 3-4 місяці інколи, півроку, рік. У нас кліп готувався рік, про що говорити, який альбом. Власне, ми собі вирішили, що краще по синглам випускати, там постійно чимось здивувати людей, ну так воно, думаю, буде краще. Круто, ну я пропоную просто нам перейти до перегляду. До перегляду цієї композиції. Ваш. Давайте кліп пані, кліпмейкер. Презентуємо вашій увазі кліп гурту Independence на пісню «В своєму серці». Свою душу.
Австрійський композитор Маттіас Кендлінгер запрошує на другий міжнародний фестиваль власних творів 10-14 липня у Львівську філармонію та Львівський оперний театр. Виступатимуть симфонічний оркестр КУНТК «Філармонікер», Український національний хор Львів та запрошені артисти. Додайте літу музичної енергії. Замовлення квитків за телефоном 032-255-1055. Львівська компанія «Фабрик Стиль» – поєднання якості, стилю та комфорту. «Фабрик Стиль» пропонує широкий асортимент сучасних та класичних чоловічих сорочок, оптові ціни від українського виробника, відмінну якість своєї продукції та індивідуальний підхід до кожного клієнта. Kiss. Слухай у Львові. The best dance radio station. На частоті 91.1 FM. Kiss FM.